Десь відбулись кваліфікації, хоча не куча, але щось. Не потрапив до заявки В'ячеслав Шевчук, який присутній на політику безпосередньо. Але мій приказ нам повернувся на політику до заявки В'ячеслава Шевчука. Мальстарт. І ми знайомимося із складами команд. Стартова 11-ка Олімпіка, у воротах номер 72-й, Дмитровка, береже працівників справа наліво, 19-й, Олексій Чорко-4-й, Дмитро Гречко-3-й, 4-й, 3-й, Павлик Іванов, капітан команди. Два опорні півзахисники, 15-й номер, Валерій Лебедь, номер 13-й, Владислав Огія. Праворуч у середній лінії розташовується 7-й номер, Максим Дреченко, ліворуч грає 5-й, Кирило Дорошенко. Під нападником 23-й Іса Шериф, ідеїст для атаки в'єднана 77-й номер Гехан Кабінян. Тамар Сунжар, головний тренер команди, склад Донецького Шахтаря. У воротах 32-й Антон Кримболоцький, 4 захисники. 31-й номер Сімоні, 38-й. 4-й Ярослав Ракіцький, 33-й капітан команди Дарій Сирна. В формі захисники 8-й, 6-й Тарас Степаненко. Ліворуч у середній лінії 28-й Тайсон, праворуч у 28-й Марлос. І два номінальні форварди, 9-й Олександр Гомель, 21-й Олександр Клас, Віктор Лучєско, головний тренер команди. Арбітр вирішив порушити правила Олександр Гват і був боротьбу з опонентом 1-1 до кінця, близько лицевої лінії. І врешті перестарався, тому що натиснувши на опонента. Зазначу чесно, поки що у цій тиші, яка панує для тебе спробувати, зовсім не знищено. Прошу на правду, Іванова, показ президента Конькова. Власне, хотілося б зауважити щодо старту команд в українській прем'єр-лізі. Донецький Шахтар має стартувати. Йор, дорог, з міста! Приємно фрази багатьох, вирішення чинення з «Динамо». В останньому турі з рахунком 0-0 на Олімпійському розписали команди донеччани. Але і здобувши перемогу тут на Банькова громадському зоні. Простий календар команди, можливо, від того буде легше пізніше, коли випробовування усіма потужнішими аргументами. Пройде на старту сезону, власне, відкотитися в Олімпіаду, трішечки загартувавшись на старті, почувати себе характерніше. Вони не лише п'ятниця і новий тиждень в Українській прем'єр-ліги починає набирати дуже жорстко зустрічають Олександра Гладко, також пряма нога. Варто неприємно обом постраждало футболістам. Дитячим з причини пошкодження Гладки, а тут ще відчуває тиш. Ми сьогодні починаємо
Не перейшов, можливо, по кліщу, можливо, зовсім.
Марсіо Асеведо із «Металіста» до «Шахтаря». Ще один утворили небезпеку біля власної чоловіки, після Олімпіка. Щастило, що гірники не розібралися, і врешті не вийшов за межі поля знову. За ворота, правда, в першому таймі, насправді, чимало людей зібралося. Пагорби. За межами стадіону, за парканом. Тому що на трибуні ви бачите дозорієнтувався і, зрештою, зупинив цього акцію. Раченко. Сьогодні один не проходить Тищенка. Не отримав один з голбою. Тищенка. Але ви бачите, настільки переймався футболіст Олімпіка, що чіпляючи хлопчика, відразу ж його копав за руку. Не пропустити. Дорошенко. Всі футболісти Олімпіка розбіглися по бровках, не залишивши жодного центру. Показує Рикошенко, що буде удар в бой. Yeah.
Сергія не відгукнувся, але заважали зробити це. Розлай воля. Україна назад. Крутовка. Один! Довга продача на Тищенка. Включається номінально правий захисник до атаки. Попередні команди, де він грав, вони завжди бачили його середньо правим оборонцем. Це фановий футболіст, який в Лічівці переважно грав в позиції в опорній зоні. Три опорники було, пам'ятаєте, в команді він розташовувався ближче до правого флану. Право хава, правого оборонця, можливо, меншою мірою, але в Олімпіку застовбив за собою саме це амплуа і місце у старту Москва. Амплуа! Зерна. Чергова до передачі капітана. Бак скидає на Тайсона. Чекала пасу від Шульги Степаненка. Зручно. Попередній розвиток. Під удар. Заважає приймати відповідь. Заважає пробив. Поза заявкою він зумів вилетів у сітку ворід Лебедя, якщо я не помиляюся. Кілька рикошетів, Лебедя встигає ухилитися від м'яча і спрямовує його суперечку. Ну а Литовка, який грав на виході, все ж таки відверто не влучив по м'ячі, він не зупинив м'яч. І невимушено виставляє корпус у зупинення академії. Це призвело до відповідного хаосу.
Незручно пішов м'яч, можливо, неправильно там групувався, голкіпер. Неправильно пішов на цю передачу, що перетворювався на цю місцеву. Дивимося за стандарт. Подивимося, на що здатні міста Олімпіка і Скотового. Він сам побуває. Ракетський розіграє із Кривцовим. Там же комусь дістається від міжчоловіків із запісників. Справа з Кривцовим продовжує цю розіграю. Для рахування міжчоловіків неподалік перебуває, і фактично Кривцов його може. Знає, забігає, Чесно, буквально кожен крок. Типичним. Зараз можна було Кривцова розіграти через Адріано. Відходить на позицію третього центрального. Виступаємо! Молоді! Thank you.
Орхіцький на наш екран. Зі Степаненко розігрували м'яч, не певну міру ризиковано, але майстерно не Я гадаю, що Ісмаїл 18 був постійно актуальний. Бачимо, що поки що, принаймні, гірники встигають запіщатися. Навіть якщо він таки йде в контратаку через позиції названих мною футболістів. Ну, відповідно, в такому випадку Ісмаїл Сірна може допомагати партнерам щодо меншу відбувати кількість в атаку. Щоправда, вони лише, не лише зовсім не якісь Іванова. Отримали другий власний гол.
рішення правил. Зараз, здається, перспектива стандарту виглядає переконуючо. Степаненко плечем зустрічили фан. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям готується до стандартних футболістів Ліги, але позиція перспективна. Один м'яч був надзвичайно корисний. Сприяти відновлення віри у свою страну. Якщо у першому матчі з 4 м'ячі розвів матчі з Чорноморцем, свідчо здобув перемогу на Цюре 1-0 і розписав Сухонову з Динамо. На даний момент Олімпійці мають 4 очки при лише одному забитому голі і аж 4 голі. Як у вас сьогодні? Якщо Сарна підводиться, то Кабіняну буде необхідна медична допомога. Лава запасних Шахтаря, бачимо, що в доброму гуморі. Олекс Тейшейра і Фернандо, про те, що не потрапили на заявку до гри. Залишилося б ігрове зіткнення. Перетворилося на серйозне пошкодження для Кадем'яна. Пресний настрій також хороший, але це й логічно. Він забив ефектний гол. Він є основним гравцем команди. Бездоганне виконання від 28-го номера Шахтаря. Але Литовка, я розумію, що висловив претензії щодо відсутності якихось перехід для пари. СМБР готував цей удар, приймав м'яч, шутку його обробляв, готував його, не заперечно готував. Достає цей зустрів ззаду, я би сказав, що скоро ситуація з Марлес. Марлес вилазить в підвинках у плану, що подався до філософії. Я не могу, я не могу, я не могу.
впливає на моральний стан команди. Особливо в контексті того, що з «Динамо» зіграли на нуль, і десь, я думаю, планували зіграти подібним чином сьогодні. Неважливо було забити, важливо було або взагалі не пропустити, або якомога довше стримувати опонента. Якщо були такі плани, то виходить, що вони провалилися за всіма параметрами. Ще одна зупинка, і за Шерифом пошкодження. Треба поменше цих зупинок, адже в дивному світі опиняємося ми під час них, адже абсолютно тотальна тиша панує на стадіоні імені Ваннікова у ці хвилини. Через Огірю. Сьогодні ще один дуже цікавий бойовий московський дерби. Два відразу дерби. Запорізьким металом і московським Дніпром. Завершення нашого поєдинку. Раджу перемикатися на футбол 2, відбуватиметься програма «Футбол Лайф», і вона передувати запорізьким металом і московським Дніпром. Завтра, післязавтра, також цікаві поєдинки, наші трансляції, Хороша передача на хід була виконана. Читав задом і відгукувався на неї Драченко. Степаненко останній мить встиг виставити шлагбаум перед опонентом. Хороша передача на Маруса. І от він знов центральний зони. Зробляє стандарт. Стандарт з відверто конструктивної позиції для загрози. Маруса тримав за футболку опонента. Підтримався йому двома ногами ноги. Це був Владислав Кузьмін. Саша Рев не зможе продовжити гру.
Боліс, який виглядав доволі цікаво у попередніх поєдинках. Боліс, якого відзначали журналісти, експерти, вболівали. Це виділявся він з-поміж усіх. Повернулася нога, дуже неприємно. Повернулася права нога. І зрештою Сашерик залишив поле. Вимушено залишив поле. Вступив на футбол. Мабуть, іще важче буде пес шерифа Олімпіку. Час, який залишається до завершення гри. Сьогодні щось все складається не так, як хотілося би, не так, як планувалося. Роман Сінчар, його знову. Має бажання без роботи стояти, відпустити і не пропонує себе. І пропонує себе в абсолютно різних позиціях. В центрі, таким собі, не кінечником, середньої лінії, ромба. Це кутник на фланзі середньої лінії, на фланзі оборони. Супер.
таке рішення арбітра у цьому гладку. Це встигає грати назад. Через зерно. Волочкова розминає партнери. Ракицький.